Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову йдемо на ігрець, знайомитися з людьми і дивитися, чи прийшла зима в Карпати. Також сьогодні буде інтерв'ю з найкрутішим блогером, який їздить на велосипеді. Ми у нього запитаємось, чи щастя є, і зробимо в'йо до горбів. Завершено. Ми вже в Європі в Колибі. Тут грає чудова музика російська. І зразу розумієш, що ти на батьківщині. Але окрім цього, похід був загалом хороший. Ми насолодилися природою. Була кльова погода. Ми досягли гори Кам'янець. І повернулися щасливі, що в котре доводиш, що щастя є в'йо до горбів і використовуйте час.